Заходить ще одна колона, оце мали приїхати наші бородянці. Порожні автобуси, на жаль, їх під Бородянкою розвернули. Отут мали бути наші бородянські пацієнти і бородянський інтернат. Порожні йдуть, блядь, просто піздец. Просто їх розвернули. По путі когось могли б забрати, але стріляють, не дозволяють. От четвертий раз наша евакуація з Бородянки провалилася, на жаль. На жаль. Бородянка порожня. Тільки водії і наші супроводжуючі повернулися порожняком. Порожні машини, на жаль, дуже-дуже видно.